Купу потрібні продукти. І от традиційні продуктові ярмарки проводять цього тижня по всій столиці. Сьогодні їх можна відвідати на вулицях Ломоносова та Ковпака у Голосіївському районі, у Ударницькому районі на вулиці Харченка, у Дніпровському на Перова та Шухевича, у Печерському на вулиці Генерала Алмазова, у Подільському на Юрківській та у Святошинському на Гната Юри і на проспекті Перемоги. Сподіваюсь, ви все занотували. А от чи дотримуються там карантинних норм, чи багато відвідувачів та які ціни. Вже дізнається наша Севінч Салманли, вона з нами на прямому зв'язку. Севінч, привіт, розкажи, де ти, чи справді дотримуєшся карантинних норм на тій ярмарці, де ти перебуваєш? Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося на бульварі Перова 8. Тут наразі працює невеличкий продуктовий ярмарок. Одразу ж на вході ми бачимо столик, на якому знаходиться антисептик. Можете зараз самі в цьому переконатись. Може ним скористатись будь-хто. Також ви можете побачити, що більшість продуктових точок, вони огороджені захисною плівкою. Є маленьке вікон, це через яке, власне, продавці і спілкуються з покупцями і продають їм товар. Попри те, що ярмарка невеличка, тут різноманітні продукти продають, і мед, і фрукти, і горіхи, і зелень, і овочі. Ось, людей тут багатенько, жвава така ярмарка, в принципі, і поки ми очікували на ефір, вона також, тут було ще більше людей. А стосовно того, чи дотримуються продавці карантинних норм, то ми бачимо, що переважна більшість дотримується, в них є маски, антисептики, але знов-таки не всі, і як ви можете самі запевнитись, що не всі точки мають захисну плівку. Давайте поспілкуємося з продавцем однієї з точок, де є захисна плівка. Доброго дня. Доброго. Скажіть, будь ласка, чи дотримуєтесь ви карантинних норм? Як взагалі, чи дотримується? Да, все, дотримую. Все, у нас, пожалуйста, екран стоїть спереді. Антисептик, масках, що ще треба. Всі, всім вимогам, які нам... Я зрозуміла. А покупці, чи коли стоять на черзі, чи дотримуються дистанції? Да, покупці стоять з тої сторони. От, посмотрите, отойдіть і посмотрите, у нас екран. Дотримується перед? Так, да, два метри. Добре, дуже вам дякуємо. Ще хочу сказати, що в принципі ми бачимо, що в деяких місцях люди дотримуються дистанції, але в деяких місцях не дуже. Тому ми трошки вирішили поспілкуватися і з покупцями. Прошу пряму мову. Це мій квартал. Я дуже люблю цей ринок. Дуже зручно. А чи не боїтеся коронавірусу? Ні, не боюся. У мене є маска. Я близько не підходжу. У мене є маска для близького контакту. Тут дотримуються карантинних? Думаю, ні. І попри це ви себе спілкуєтеся? Для мене вже це не принципове питання, тому що я, власне, перехворіла. І я не заразна, я знаю це, тому я приходжу сюди. А не дотримуються, тому що не всі в масках, не всі вдягають перчатки на руки. Ну, мені здається, що дотримуються всі. І покупці дотримуються, стараються, і продавці теж. Тож думки покупців розійшлися, але попри це, знов таки повторююся, ярмарка жвава. Якщо люди хочуть придбати якісь продукти, то можуть сміливо сюди приходити, але потрібно думати про себе і надягати маски, і дотримуватись дистанції. Наразі це вся інформація. А ще хочу додати, вибачте, перепрошую, що ярмарка працює з самого ранку і буде тривати.